Анатолій Васильович на Дубівському ставку буває частенько. Рибалка зі стажем. У свої 76 сюди приходить не задля наживи, а заради спортивного інтересу і морального задоволення. Втім, останнім часом, каже, його отримує все рідше. Мало того, що не клює, тут брудно. Улюблене місце відпочинку жителів мікрорайону перетворилося на стихійне сміттєзвалище. Рибаки засранці, прямо треба сказати. Да. Поки перебачило, бери за собою. Хто? Ти ж насвинячив. Правильно? Завтра же прийдеш сюди і опять будеш неприємно теж буде смотреть. Собі ж під ноги на ставку кидають не лише рибалки, а й відпочивальники. Прибрати за ними нікому, комунальники в руки сюди просто не доходять, тому на місце вийшли укропівці. Таким чином хмельницькі партійці долучились до загальнодержавної акції «Очистимо Україну разом». Лишень прийшли, а вже повні торби сміття. Це поліетиленовий кульок. І від таких от, справді речей найбільше вони найбільшу шкоду завдають екології, тому що вони не розкладаються. І бутилки з-під горівки, і кульки всякі, і з води. Да, сигарети. Да, да, і сигарети. Ще три кульки, і це буквально яких за минут 20. За хвилин 20. Валентина Євгенівна каже, прибирати після когось не надто приємно. Тому нагадую всім золоті слова. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І відкриває власний секрет, як бути людиною. Пакет і все, і забираємо, і викидаємо в мусорні баки. Ми часто ходимо на пляж туди, да. Там, де івушки, ще там, що іменно з нею, з дітьми ходимо туди. Ми там собі живемо. Діти ж хочуть, але ми маємо пакети, і діти в нас навчені так, ну внуки наші вже навчені, що це все треба в пакет зібрати і занести в урну. На превеликий жаль, урн на території Дубівського озера жодної. Це велике питання до керівництва міста, кажуть укропівці. Це начебто відпочинкова зона. Рибаки рибу ловлять, люди приходять відпочивати, купатися. Ну, де хоча б одна урна? От подивіться на весь берег, ні одного смітника немає, правда. Ну, тобто, куди люди мають викидувати сміття? Да, є нормальні відповідальні люди, які візьмуть з собою пакети, поскладають, заберуть і викинуть десь в контейнер. Це одна справа. Але є таких багато людей, які напіввідповідальні, які б викинули це сміття, якщо б лежала під рукою урна, а її немає. Укропівці обіцяють, після великого прибирання напишуть великий лист комунальним службам. Проситимуть, аби відпочинкову зону облаштували хоча б кількома урнами. Анатолій Васильович каже, в ініціативі партійців підтримує. Бо навіть якщо ті прибиратимуть постійно, результату не буде, доки кожен усвідомить власної відповідальності перед природою та наступними поколіннями. Ні, ці люди повинні за нами вбирати, а самі ми культуру повинні соблюдати. Посидів. Прибери за собою. Ведь із дому ж не бросаєте на кухню, де попало, в відрерко. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.